Далі сфера, час новин. Сьогодні на календарі понеділок, 22 вересня. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться вже за мить. Для вас в студії працює Юлія Бублей, і ми починаємо. Рівненську облдержадміністрацію та облраду замінували. Сьогодні близько 10-ї ранку невідомі телефонічно повідомили очільнику області Сергію Рибачку, що приміщення ОДА заміноване. На місце події приїхали піротехніки, міліція та працівники СБУ. Рятувальники евакуювали більше сотні працівників облради і облдержадміністрації та перевірили територію. Керманич краю Сергій Рибачок інформацію про замінування пов'язує із ситуацією в країні. Далі – пряма мова. Я зрозуміло, що логічно пов'язую це із тією ситуацією, яка сьогодні відбувається на Сході. Я думаю, що основною причиною була дестабілізація роботи органів влади. От. Тобто таким чином намагаються зменшити ефективність виконання функцій державними службовцями і всіма іншими структурами. Якщо телефонного зловмисника знайдуть, йому загрожує від 2 до 8 років позбавлення волі. Більше подробиць резонансної історії дізнайтеся в програмі Катерини Ярової «Надзвичайна ситуація» відразу після випуску новин. На Сході загинув ще один військовослужбовець із Рівненщини. Петро Білець у складі 51-ї окремої механізованої бригади перебував у зоні АТО з квітня. Загинув чоловік сьогодні під час виконання бойового завдання. Ховатимуть 28-річного героя 23 вересня о 12-й годині в селі Нетреба Борівської сільської ради, повідомили з Рокитнівської райдержадміністрації. У Рівному зустріли ще 3 полонених зі Сходу. Юрія Іванова, Леоніда Решиковця та Сергія Коломійчука днями визволили з неволі. І тепер бійці батальйону «Горинь» благополучно дісталися додому. Рівняни готувалися зустріти героїв ще зранку. Проте хлопці приїхали під вечір до військового шпиталю. Усе для армії рівняни продовжують, хто чим може допомагати Збройним силам України. Нині у зону АТО збирають 26-ту артилерійську бригаду. Бійців вже забезпечили новенькою формою, термобілизною, сучасними раціями зв'язку. Бракує ще акумуляторів для важкої техніки та аптечок. Подробиці далі. У зоні АТО 26-та артилерійська бригада перебувала із травня. Місяць тому вони повернулися до Рівного на доукомплектацію. Забезпечити бійців найнеобхіднішим нині допомагають. Допомагають усі небайдужі. Підрозділ вже має сучасні рації зв'язку. Та перш аніж повернутися в гарячі точки, бійці потребують ще спеціальних аптечок для військовослужбовців. Там є і індивідуальний перев'язочний пакет, і засоби, які можуть зупинити кров, і те ж саме обезболюючі. Така аптечка може врятувати життя не одного бійця, кажуть військовослужбовців, але вартує вона близько 1500 гривень. Їх для артилеристів допоміг знайти народний депутат України Олег Осуховський. Також нині хлопцям привезли 50 комплектів військової форми, стільки ж комплектів термобілизни та 5 акумуляторів для важкої техніки. Кожен ціною майже 2,5 тисячі гривень. Народний обранець Олег Осуховський розуміє потреби бійців, адже і сам нині добровольцем воює на Сході в батальйоні «Січ». Сьогодні наші військовослужбовці потребують різної допомоги. Це і одяг, це і рації, це і зараз теплий одяг, тому що йде зима. І однозначно, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми, як народні депутати, волонтери, кожен українець, ми допомагаємо українській армії, одягаємо, купляємо, бачите, як зараз, акумулятори, одяг, теплий одяг, і однозначно будемо займатися тим далі. Захищати Україну від російських загарбників – обов'язок кожного чоловіка, переконаний Олег Осуховський. Відтак, після відвідин військової частини народний обранець знову поїхав у зону АТО. Воювати за нашу з вами незалежність. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин. Часом на Луганщині продовжується порушення мирного договору, повідомляє прес-служба оперативного командування «Північ». Протягом ночі в місцях розташування базових таборів, блокпостів, зводних опорних пунктів наших військ засобами
Протиповітряної оборони зафіксовано 6 прольотів безпілотних літальних апаратів. А це являється прямим порушенням меморандуму, кажуть військовослужбовці. За попередньою інформацією, літальні апарати запущені з територій підконтрольних ЛНР. Втім, за добу обстрілів наших позицій не було. Небезпечні місця у Рівному. Своїм занедбаним станом рівнян вже кілька років поспіль бентежать сходи у підземному переході в районі Боярки. Представники Рівненського громадського контролю на це неподобство вже давно звернули увагу. Намагались привернути увагу і Рівненської міської ради. Проте поки жодної дієвої реакції так і не дочекалися. Нині цю проблему вирішують через суд. Про результати першого засідання – далі у сюжеті. Занедбані, аварійні та небезпечні – ось так виглядають сходи в підземному переході в районі Боярки. Цікаво, що частина з них відремонтована, а частина просто відлякує пішоходів. Жахливі, подерті, нема ні поручня, ходять старші люди, держаться один за другого і падають разом. Звичайно, дуже було б добре, аби ці сходи хоч з однієї сторони, з якоїсь зробили поручень, щоб люди могли ходити. Освітлення, як видно, немає, денний час ще більш-менш, а вечором в сутінках зима наближається страшне. На аварійний стан сходів скаржаться і люди з обмеженими можливостями. Ужасно. Я це показую, йду, це для мене, як кажуть, не треба тренажерів. Зійшов, піднявся, все, капець, мокрий. Ви вон допродіться, навіть ви бачите, зряча людина, то зачепитесь, то ще лоба поб'є. Вирішити цю проблему намагаються вже давно активісти громадського контролю. Кажуть, міську раду вони буквально закидали листами, проте жодної дієвої реакції так і не дочекались. Тому голова організації Дмитро Якимець вирішив подати позов до суду, аби законним методом змусити міськвиконком відреагувати на проблему. Цю проблему по громадському контролю ми підняли більше року тому. На жаль, жодної реакції від влади не було. Таким чином, щогодини, щохвилини будь-яка людина там може впасти і, не дай Бог, травмуватися. Або навіть, не дай Бог, і гірше. Тому через те, що реакцію від міської влади нуль, ми вирішили звернутися і, можливо, це питання вирішити через суд і змусити все-таки виконком зробити те, що він має зробити. Сьогодні в країні є фронт, справжній військовий фронт, але тут у Рівному так само є фронт. Фронт боротьби людей за гідне життя. І цей випадок якраз є типовим. Тому що, на моє переконання, чиновники, які недобросовісно виконують свою роботу або не роблять її взагалі, це, як на мене, ті самі сепаратисти. До суду представники міськвиконкому не з'явились, тож засідання перенесли. Виконавчий комітет належним чином був повідомлений про час і місце сьогоднішнього судового засідання. Проте його представник в засідання не прибув. У зв'язку з чим судом прийнято рішення про відкладення судового засідання з наступним викликом сторін. Наступне засідання відбудеться 7 жовтня, а поки люди продовжують і далі користуватись небезпечними сходами. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин. Проблему зупинки Рівненського сміттєпереробного заводу обговорили в Одесі. Там пройшов 10-й український муніципальний форум. Участь у ньому взяли майже 2,5 сотні міських та сільських керманичів з усіх куточків України. Щоправда, очільник Рівного Володимир Хомко на форум не поїхав. Натомість розповісти в Одесі про проблеми зі сміттєпереробним уповноважив депутата Рівноради Святослава Євтушенка. Нагадаємо, завод у Рівному збудували за сприяння Володимира Хомка, адже саме він залучив інвесторів. Подробиці далі. Об'єднатися заради вирішення загальнодержавних проблем 18-19 вересня в Одесі пройшов 10-й український муніципальний форум. Перший день присвятили реформам. Також в рамках заходу розглянули і питання децентралізації влади та енергозабезпечення міст. Такі форуми – це ще одна, так би мовити, додаткова можливість висловити те, що болить, підняти ту проблему, яка у нас виникло в Рівному саме з нашим сміттєпереробним заводом. Тобто для цього я сюди і приїхав. Зокрема, на форумі Святослав Євтушенко на прикладі Рівненського сміттєпереробного заводу розповів, як можна використовувати сміття для забезпечення енергоефективності міст. Втім, наразі у Рівному цього досягнути неможливо, адже через проблеми із законодавством сміттєпереробний стоїть ще з грудня минулого року. Самокупних технологій переробки відходів на даний момент в світі не існує. Тобто, якби це було, то тоді б у нас взагалі проблеми з відходами не було. Тобто, так чи інакше, необхідні якісь дотації. І тут стоїть питання, або ці дотації будуть з боку державного бюджету, тобто за це має платити держава, якусь частинку компенсувати, або це буде закладено так само в тариф. Тобто, на сьогоднішній момент,
на сьогоднішній момент ми не можемо отримати тариф на переробку побутових відходів і, відповідно, ну, так само, як і не можемо отримати по великому рахунку ліцензії. В умовах газової війни з Росією рівненський сміттєпереробний міг би допомогти суттєво зменшити обсяги споживання блакитного палива на Рівненщині. Адже цьогоріч газу для населення, кажуть столичні високопосадовці, бракує. Тому нині просять усі міста економити та переходити на альтернативні види палива. Загалом, за підсумками муніципального форуму, учасники заходу прийняли звернення до вищих органів державної влади щодо якнайшвидшого вирішення проблемних питань місцевого самоврядування. Юлія Бубле, Віталій Гудилко, випуск новин. Рівненські театрали влаштують благодійний показ задля підтримки українських військових. 28 вересня рівнянам покажуть абсурдну трагедію «Калігула». Цю виставу, зізнаються, в театрі обрали не випадково. Чому ця вистава? Тому що, ну, у ній йдеться про тирана, який хотів будь-якими зусиллями, навіть хай там тисячі поляжуть, йому було байдуже війти в історію. Не хочеться проводити паралелі, але якби, ну, десь там і перегукуються. І тому вибір впав на цю виставу. Вистава переможниця фестивалів багатьох міжнародних, надзвичайно видовищна. Просто фантастичне шоу побачать глядачі. І тому я запрошую, 50 гривень квиток. Ми плануємо усі гроші віддати для рівненських військових. Нагадаємо, це вже друга благодійна вистава, яку влаштовують театрали для підтримки української армії. 16 липня на показі поетичної містерії та «Неоднаково мені» на потреби батальйону «Горинь» вони зібрали 28 тисяч 500 гривень. Рівне для всього світу. У клубному кафе галереї європейського живопису «Євроарт» відбулося відкриття фотовиставки «Рівне. 365 днів у фотографіях». У ролі митців виступили фотокореспонденти місцевого інтернет-порталу RV.UA. Ця виставка не про революцію, не про політиків та чиновників і не про мистецтво й культуру. Вона про любов. Любов до України та до рідного Рівного, кажуть організатори фотовиставки «Рівне. 365 днів у фотографіях». Приурочена вона першій річниці інтернет-порталу RV.UA. Спочатку ми відібрали 120 робіт від 4 наших авторів. Потім ми їх скоротили до 70. 70 робіт – це найкращі роботи, які ми мали за рік. Потім ми ці 70 робіт передали відомому нашому фотомитцю Олександру Харварту, і він професійним своїм оком відібрав 50 найкращих. Ці 50 робіт найкращих зараз знаходяться в цих трьох залах. На виставці представлені роботи 4 фотокореспондентів інтернет-порталу RV.UA. Найбільше репортажних світлин зробила Єлизавета Кузніцова. Насправді, певно, на кожен з тих 365 днів можна було по одній моїй роботі взяти, які я зробила для RV.UA. Насправді, це великий масив фотографій, і те, що представлене тут, це лише маленька частка, а те, що представлено на сайті, це ще, ну, теж маленька частка з того, що я взагалі зняла за весь цей час. Побачити на світлинах, чим жило місто впродовж минулого року, рівняни можуть до 5 жовтня. В рамках виставки триватиме і збір коштів для військовослужбовців. Спеціально для цього у Європейській галереї живопису «Євроарт» встановили скриньку від волонтерів «Допомога армії Рівне». Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин. Що ж, на сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Також із пропозиціями телефонуйте до редакції за номером 45 10 70. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось!